Пан Іван поспішає на роботу. Приїхав на АЗС, аби заправити свій автомобіль. Чоловік каже, у порівнянні з минулим місяцем ціни на бензин суттєво зросли. За два дні виїжджую по цінам, хотілося б дешевше, щоб був бензин. Інколи так, інколи два рази людина подумає, чи треба їхати, чи не треба. А так взагалі стараємося економити. З 1 липня в Україні знову повернули акциз на пальне. Його скасували в березні минулого року. Ціни на пальне почали підійматися в кілька етапів, розповідають працівники АЗС. Останнє таке, скажімо, відчутне подорожчання було з 1 липня, коли ввели акциз на пальне. На протязі цього періоду до сьогоднішнього дня пальне в середньому подорожчало на 10 гривень. Бензин сьогодні, на сьогоднішній день коштує 51,90, дизель – 51 гривню. Реалізація трохи зменшилася, але не суттєво. Якщо до подорожчання ми там проливали 200-250 тонн, то зараз воно відповідно 180-200 тонн. Останні два місяці її ціна $85 за барель. Ужгородці розповідають, заправляють автівки за потреби, а ще користуються програмами лояльності на заправних станціях. Як правило, на 2-3 гривні десь приблизно дешевше, якщо користуватися застосунком, плюс якщо брати каву, ще додаткова знижка йде, та це супер. Експерти ж прогнозують і подальше зростання цін на нафтопродукти. Бо ж із настанням зими нафта може знову здорожчати, а також вплине на ціну і курс валют.